Вітаю в прямому ефірі. Новини на телеканалі Д1. У студії для вас працює Павло Живєтєв. І у випуску говоримо про найважливіші події станом на цю годину. І на початку випуску коротко про головні події. Побиття журналістів у Дніпрі працівниками комунального підприємства «Муніципальна варта» Дніпровської міської ради. Розслідування тривають. Відновлення парку Володі Дубініна в обласному центрі мали завершити ще 3 роки тому. Чому завдання не виконано? Адаптивний карантин продовжили до 1 жовтня. Рівень захворюваності на коронавірусну інфекцію зростає. А тепер про ці та інші події більш детально. 5-й рік у Дніпрі відновлюють парк імені Володі Дубініна. Завершити роботи мали ще 3 роки тому. Однак замість відновленого парку – безлад, розповідає журналіст Михайло Назаров. Ми знаходимося в парку імені Володі Дубініна. Він зараз перебуває в стані реконструкції. Реконструкції, яка повинна була завершитися ще у 2018 році, але перетворилася на справжній довгобуд. Парк знаходиться у стані занепаду. Будівельні роботи на огородженому майданчику не ведуться, хоча 2 місяці тому міські чиновники обіцяли нарешті завершити реконструкцію до кінця року. Власне, роботи в парку розпочалися у 2017-му. За весь цей час тут встановили лише 2 дитячих та 1 спортивний майданчик. І це при тому, що з міського бюджету того ж 2017-го було виділено 56 мільйонів гривень. На ці кошти тут мали з'явитися фруктовий сад, фонтан, майданчики для скейтерів, танців, гри в шахи, пандуси та інше. Думка місцевих мешканців щодо стану справ у парку одностайна. Площадка тільки дитяча, а раніше був весь парк. Так що про площадку самі бачите, діти гуляють постійно. А от там мертва зона. 4 года он закрыт, все закрыли, здание строят, а парка нет. Обещали какой-то сад сделать, ну и сад не делают. Не знаю, конечно, загородили, что неудобно. Если раньше мы проходили так с коляской, то теперь загородили и по дороге только надо идти. Парк ремонтируется с 2017 года. Начало 2017 года. У меня уже выросла внучка к тому времени. Я планировала, что она будет гулять в красивом парке. Вот. Но у меня уже еще одна внучка родилась, и я, походу, не знаю вообще, будут ли они гулять вообще в нормальном парке. Вот. Обращались, наверное, 1,5 года назад к мэру города. Сказали, что одна организация подрядная, которая занималась, она уже не занимается. Парк принадлежит городу, у которого нет денег. Деньги закончились. Безобразие, которое происходит уже вот в течение 4 лет, ну вот оно на таком уровне, сдвигов никаких нет. І хоча справа фактично не просувається, але гроші на так звану реконструкцію парку імені Володі Дубініна продовжують щорічно виділяти. Так, наприклад, у 2019 році до витрат на парк додали 45 мільйонів бюджетних коштів. У 2020-му ще 19 мільйонів гривень. Та й цьогорічне фінансування об'єкту вимірюється мільйонами. І не факт, що цим витрати і обмежаться. Михайло Назаров, Євген Коденцов, новини Д1. В Дніпрі з'явився пам'ятник Тещі. Ще рік тому на вулиці Грушевського реконструювали будівлю колишньої трикотажної фабрики. Та реставратори, напевне, були не в гуморі, адже один із елементів будівлі, барельєф із зображенням жіночої голови, не вдалося відновити досконально. Вираз обличчя на барельєфі і раніше був мало задоволений, після ж реставрації став надто сумний. Тепер містяни пропонують називати цей барельєф Теща, але більш доречна назва – обличчя самопроголошеної культурної столиці. Ну і за минулу добу на Дніпропетровщині виявили 53 нових випадки захворюваності на коронавірусну інфекцію. Найбільше зафіксовано у Кривому Розі – 13 випадків, у Дніпрі – 12, у Кам'янському та Новомосковську – по 5 випадків, у Павлограді – 2. По районах області 16 випадків, а за добу від COVID-19 померли 5 людей. Одужали 40 мешканців області. І тим часом адаптивний карантин в Україні продовжили до 1 жовтня. Про це на засіданні уряду заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За його словами, медики починають фіксувати зростання захворюваності на COVID-19. Збільшується кількість тяжких пацієнтів у стаціонарних відділеннях лікарень. Поточна епідемічна ситуація повністю контрольована.
Але, на жаль, фахівці починають фіксувати перші негативні тенденції щодо зростання кількості госпіталізації, власне, важких хворих. Тому з огляду на поточну ситуацію, уряд сьогодні приймає постанову, якою продовжує режим надзвичайної ситуації та адаптивний карантин до 1 жовтня 2021 року. За минулий тиждень в Україні зробили майже 1 мільйон щеплень. Будемо і надалі прискорюватись. Вакцина в нас є в достатній кількості, аби кожен бажаючий міг отримати захист. Сьогодні в столиці експертно-апеляційна рада із питань ліцензування при Державній регуляторній службі України розглядала заяву телеканалу «Д1» з приводу нападу та побиття журналістів працівниками комунального підприємства «Муніципальна варта» Дніпровської міської ради. Подробиці знає наш власний кореспондент у Києві Вадим Коробенко. Отже, вітаю, Вадиме. Вітаю, студія. В ці хвилини триває засідання експертно-аналітичної апеляційної ради з питань ліцензування при Державній регуляторній службі. Саме зараз у цих кабінетах мають дати оцінку діяльності бійців муніципальної варти Дніпра. Нагадаємо, 2 липня бійцями цієї структури було жорстоко побито нашого колегу Сергія Файзуліна, оператора телеканалу «Д1». І сьогодні, трошки згодом, відбудеться закрите голосування з цього питання. Нагадаємо, свою оцінку вже дали відповідні парламентські комітети профільні, також сьогодні мають проголосувати і дати свою оцінку діяльності муніципальної варти Дніпра спеціалісти цієї структури. Ну, а про наслідки і підсумки голосування ми будемо повідомляти згодом, вже виходячи з ситуації та результатів. Студія, вам слово. Дякую, Вадиме. Це був наш власний кореспондент у Києві Вадим Коробенко. Продовжуємо випуск. Протягом минулої доби в районі проведення операції об'єднаних сил збройні формування Російської Федерації 8 разів порушили режим припинення вогню. Біля населених пунктів Новомихайлівка, Луганське, Миронівське ворог вів вогонь із великокаліберних кулеметів та артилерійських систем. Внаслідок обстрілу Новомихайлівки сусідні населені пункти залишилися знеструмлені, деякі без водопостачання. Внаслідок обстрілу Новоселівки, другої, загинув 86-річний місцевий житель, пошкоджені приватні будинки. Крім того, в результаті ворожих обстрілів один український військовий отримав вогнепальні осколкові поранення. Воїн перебуває у медичному закладі, його стан задовільний. Крім того, на межі Донецької та Луганської областей був зафіксований проліт ворожого безпілотного літального апарату типу «Орлан-10» із перетином лінії розмежування. На обстріл російсько-окупаційних військ українські захисники відкривали вогонь у відповідь. Працівники Національної поліції викрили злочинну групу, яка обкрадала вантажні потяги на Придніпровській залізниці. 40 осіб здійснювали крадіжки із товарних вагонів поїздів. Брали міндобрива та вугілля. Щодня забирали до 30 тонн вантажу. Слідчі дії тривають. Група діяла за підтримки працівників воєнізованої охорони однієї з філій Придніпровської залізниці, які надавали інформацію про час та рух потягів з вугіллям. Реалізовували викрадене серед населення, здебільшого серед населення суміжних районних центрів, а також через приватних підприємців, які спеціалізуються на реалізації вугілля. В ході реалізації працівниками поліції проведено більше 50 санкціонованих обшуків, під час яких вилучено чернові записи, мобільні телефони, грошові кошти, банківські картки, а також автотранспорт, який фігуранти використовували для перевезення викраденого вугілля. У Кривому Розі чоловік покінчив життя самогубством. Померлому місцевому мешканцю було 47 років. Ознак насильницької смерті правоохоронці не виявили. Тіло чоловіка відправили на судмедекспертизу. Дніпро займає 22-ге місце у світі у рейтингу міст із найбільшими заторами. Відповідну статистику наводить аналітична компанія TomTom. За темпами погіршення ситуації ми перебуваємо на 5-му місці серед всіх представлених у рейтингу міст. Окрім Дніпра, до антирейтингу потрапили ще 3 українських міста – Київ, Одеса та Харків. У Дніпрі на вулиці Макарова сталася аварія за участі 4 автівок – 2 «Hyundai», «Mazda» та «ZAZ». Водій одного з автомобілів «Hyundai» не встиг загальмувати та в'їхав у «Mazda», яка в свою чергу зачепила іншу «Hyundai», а остання врізалась у «ZAZ». В результаті аварії постраждала жінка, яка перебувала за кермом «Mazda». За попереднім діагнозом у жінки – забій нижньої кінцівки. Оновлення між Дніпром та Павлоградом. Масштабний ремонт мостів, розв'язок та дорожнього покриття. Усі подробиці в наступному сюжеті.
повністю оновлена траса Дніпро-Павлоград. Підрядники та техніка працювали на усій протяжності дороги. Вже завершено укладання вирівнюючого шару асфальту. Залишаються в процесі мости, віадуки, розв'язки та з'їзди на другорядні дороги. Територія Дніпропетровської області пролягає більш ніж 300 кілометрів дороги єдності траси М-33 із Варене. На сьогоднішній день оновлюємо майже на всіх ділянках цю дорогу для того, щоб зробити цей швидкісний транспортний коридор між західними і східними областями України максимально комфортним для мешканців нашої країни. Траса М-30 – важлива транспортна артерія, яка має державне значення, оскільки є частиною дороги єдності. Це буде найдовша дорога нашої країни – майже 1400 кілометрів. 37 сантиметрів покриття. Саме такий шар асфальту знаходиться на національній магістралі М-30 після оновлення, яка сполучає схід і захід країни. Іде будівництво траси М-30. Ця траса називається М-30, тому що вона відкриття її співпало з 30-річчям незалежності країни. Тому цей індекс і має 30, тобто щоб ми пам'ятали, до якої дати приурочено будівництво такої траси. Виконання робіт контролюється на усіх етапах, і ремонт не обмежився новим асфальтом. Приводять до ладу 19 мостів, замінюють деформаційні шви, укріплюють, наносять гідроізоляцію. Ділянка йде від границі Кіровоградської області до межі міста Дніпра, від міста Дніпра до міста Павлограда і від міста Павлограда до границі з Донецької області. Мешканці Дніпропетровщини довго чекали на тотальну реконструкцію, особливо основних магістралей. Все чітко робиться, все красиво, ну, зразу видно. І вже на город перейшли, ну, в общем. Прекрасно. Удобство, комфорт, конечно, едешь не против того, что было. Яма, это вообще прекрасная дорога. Почти Европа. Это очень плохо было, очень плохо ездить было по той дороге. Яма на яме. Ее просто делали ямочный ремонт, но он едешь, машина постоянно дребезжит. Ну, как бы неудобно было, некомфортно. Очень приятно, конечно, здорово, когда едешь. Еще бы, если бы все граждане были сознательны и согласно ПДД, соблюдали скоростной режим. А в принципе дорога замечательная. С дорогами вообще надо по стране давно было решать. Слава Богу, что все так происходит. Перемены в стране, и это здорово. Магістраль М-30 оновлено за програмою президента України Володимира Зеленського. Велике будівництво. Маргарита Кузьменко, Роман Вакян, новини Д1. Віртуальна гривня незабаром з'явиться в Україні. Цифрову національну валюту гривню розробляють у Національному банку. Використовувати її планують при нарахуванні субсидій та соціальних виплат. Це значно спростить моніторинг соціальних виплат, дозволить відстежувати, на що саме була витрачена грошова допомога від держави. Також зазначимо, що у Верховній Раді до другого читання готується законопроєкт, який узаконить криптовалюту і віртуальну гривню. У Києві відбувся 24-й за ліком кінофестиваль «Відкрита ніч». Цю подію з року в рік організовує та проводить кінематографічна династія Іллєнків, а свої короткометражні роботи представляють переважно початківці та студенти. Фестиваль не є міжнародним і покликаний підтримати саме перспективну молодь України, тож має відповідне гасло «Ми для нас про себе». Від роботи вантажником до посади голови Держкіно. Для сина геніального кінорежисера Юрія Іллєнка-Пилипа фестиваль «Відкрита ніч» є своєрідним хронометром творчого шляху. Тут він ще малим носив декорації, робив перші акторські кроки, загартовував характер. Тепер Пилип Іллєнко – генеральний продюсер фестивалю і відгукується про «Відкриту ніч» з особливим щемом. Це важлива точка зустрічі і фестиваль нам дився тоді, коли не було можливості українському кінематографісту показати український фільм українському глядачу. Тому слоган фестивалю був завжди «Ми для нас про себе». Сьогодні, звичайно, можливостей більше подивитися українське кіно, але фестиваль все одно залишається для молодих людей точкою, де вони можуть показати свій фільм великій аудиторії. Одразу 22
короткометражних фільми на розсуд шановного журі. До слова, цьогоріч в його складі вперше на фестивалі працював Олег Сенцов. Короткий метр завжди цікавий, тому що це така форма, можна експериментувати і якось бути більш вільним, ніж в повному метрі. То, що люди готові приходити дивитись кіно цілу ніч, це дуже класно. І говорить про те, що це кіно завжди було цікаве і продовжує бути цікаве. І класно, що наше українське кіно розвивається, є глядачі, які готові це дивитися і підтримувати. Згідно формату фестивалю, фільми, які подалися на конкурс, показують упродовж ночі на великому екрані під відкритим небом. Свого часу головною локацією відкритої ночі був Андріївський узвіз. Тепер арт-причал на березі Дніпра. Це фестиваль, який в першу чергу дає сили і віру в себе. І це надзвичайно круто, коли ти відчуваєш в такій комфортній домашній обстановці. І це почуття потім згадуєш все життя, тому що потім були багато фестивалів, було багато нагород. А ось цей фестиваль, він це як така ініціація для режисера, для знімальної групи, і це надзвичайно круто. Це дуже важливо, тому що ось Тарас Томенко, він живий приклад, живий класик, як можна отримати нагороду тут, потім в Берліні. Цього року вже по-іншому екран знаходиться, зала трішечки по-іншому, але атмосфера вся та сама, і мені би хотілося б більш сміливості, мені би хотілося більш різнобарвних тем, заборонених тем, таких, можливо, скандальних якихось тем. Гран-при фестивалю «Відкрита ніч» здобув фільм режисерки Анни Кішко під назвою «Черевички неношені». А приз на найкращу жіночу роль дістався маленький. Однак від того не менш вправній акторці Вероніці Ольшаній, яка виконала в стрічці головну роль. Ніка, ти чого не спиш? Гляньте! Знаєте, я чесно хотіла сказати, що вона спить, але вона справжня актриса, вона чекає свій приз. 4 дні були зйомки, або навіть більше, я просто вже не пам'ятаю, тому що мені вже 7 років, а було мені тоді 5. Мені було дуже весело там зніматися, це було дуже круто. Додамо, що приз гран-при цьогорічного фестивалю «Відкрита ніч» був підкріплений грошовою винагородою у розмірі 50 тисяч гривень, а також можливістю для конкурсантів співпрацювати з найкращими продюсерами та кіностудіями країни. 24-й фестиваль «Відкрита ніч» завершує свою роботу. Маргарита Кузьменко, Вадим Коробенко, Олександр Клименко, Київське бюро телеканалу «Д1». Останнім часом широкого розголосу у суспільстві набуло спільне фотографування бронзової призерки Олімпіади в Токіо дніпрянки Ярослави Магучих з олімпійською чемпіонкою Марією Ласіцкене. Одні називають це проявом найвищих людських емоцій спортсменів, що зійшли на п'єдестал, інші обурено називають це зрадою. Наші кореспонденти записали інтерв'ю із цього приводу із відомими дніпровськими спортсменами, які підкорювали Олімпії, напевне, розуміють, що ж насправді сталося. Считаю, что спорт и политика вообще не переплетаются. И ну, выиграли девочки, сфотографировались, но никакого это отношения не имеет к тому, что происходит у нас на Востоке. Поэтому я считаю, что очень зря на нее накинулись. У нее есть медаль, ее должны хвалить, носить на руках, а в итоге она получила вот такую вот грязь. Ну, я тут вообще не вижу никакого скандала, потому что спорт для меня это всегда вне политики. И у меня, я так же, как и у Могучих, я думаю, что много друзей, которые соревнуются в России и в других странах. Поэтому я считаю, что это полная глупость, особенно тех людей, которые на нее набросились. Потому что кто они и кто такая Могучих? Могучих знает весь мир. Она приносит медали, она приносит славу Украине, той же Украине. А эти псевдопатриоты, которые сидят на диване и рассказывают, как правильно бегать или что там, как правильно прыгать и как себя вести. Вот пусть они выйдут и попрыгают. Ну, я считаю, знаете, спорт должен быть вне политики, но в конце концов, это Олимпийские игры, это человек не может, он настолько радовался, там такие эмоции переполняли, завоевала бронзовую медаль, поздравили друг друга, но я опять же говорю, это спорт, лично мое субъективное мнение, ну, здесь никакой политики не должно быть, я считаю, ну, как, человек готовился, столько работал, и она даже не думала, наверное, в голове, что там какие-то политические нотки или так далее, я считаю, что... Нормальное спортивное отношение. Немножко некорректно это все высказывание. Вы можете представить, сейчас девочке, Ярославе, да, ей 19 лет всего лишь, сколько она пережила, чтобы попасть на Олимпиаду, сколько она эмоций и нервов у нее было на самой Олимпиаде, когда
она прыгнула первую попытку свою, да, она взяла высоту. Вторая высота у нее, или третья, я точно не помню, но у нее был провал, она не взяла ее, да? То есть это все нервы, переживания, у нее столько этого всего внутри, она не может дать волю этим эмоциям. Хорошо, что тренер, конечно, был на трибунах, и все-таки она взяла олимпийскую медаль в 19 лет, да? И сейчас люди ей пишут, что она, фу, как ты могла сфотографироваться, или еще что-то, вот это вот все. Я считаю, она сделала для страны очень много. Поднялся флаг Украины. Где? В Токио. За тысячи километров отсюда она представляла наш родной город Днепр. А что сделали те люди, которые вот это все пишут? Вот для чего? Что они хотят? Ну, сфотографировалась. Ну, да, может, где-то некорректно, может, где-то по глупости. Но у нее столько эмоций. Она взяла медаль. И она сфотографировалась с олимпийской чемпионкой. То есть, если взять, так, допустим, какую-то черту, то есть она хочет в дальнейшем быть олимпийской чемпионкой. И для того, чтобы быть олимпийской чемпионкой, у нее будет эта фотография висеть дома, или она будет попадаться ей в новостях, и она будет себе же говорить, что в Токио я была третьей, но в Париже я буду первой. То есть это как мотивация для нее должна быть. Нагадаємо, це було інтерв'ю із відомими спортсменами і арбітром, який працював на Олімпіаді в Токіо, із приводу спільного фотографування нашої юної зірки, бронзової призерки Олімпійських ігор з легкої атлетики Ярослави Магучих з олімпійською чемпіонкою у стрибках у висоту Марією Ласіцкене. Сьогодні у Дніпрі оголошено штормове попередження. Дніпровський регіональний центр з гідрометеорології повідомляє, що в обласному центрі та регіоні очікуються шквальні пориви північно-західного вітру від 15 до 20 метрів на секунду. Рівень небезпечності перший. Рятувальники закликають бути обережними та не залишати автівки під деревами. І наостанок випуску про погоду на п'ятницю, 13 серпня. Протягом дня у Дніпрі буде переважно сонячно, опадів не очікується. Температура повітря коливатиметься від 16 градусів тепла вранці до 27 градусів тепла вдень. Вітер північний до 6 метрів за секунду. І наостанок, якщо у вас є цікава та корисна інформація або існує потреба у допомозі, телефонуйте на номер нашої гарячої лінії 098 060 35 35. На цьому випуск завершено. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Я бажаю вам тільки гарних новин і побачимось на телеканалі «Д1».